Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас цієї інформаційної години працюють Настя Рейн та я, Фаїна Василенко. Гість цієї години – адвокат Олександр Саласький. Раді вітати вас. Вітаю. Доброго дня. І одразу до важливих тем. Суд переніс на 5 червня розгляд апеляції у справі бізнесмена Віталія Кропачова. Він уже другий тиждень перебуває в СІЗО. Адвокати зазначають, у законодавстві є прогалина, адже суд першої інстанції має право складати повний текст рішення протягом 5 днів. А в апеляційної інстанції є вимога призначити засідання в найкоротший час. Адвокат Юрій Сухов зауважує, що Віталію Кропачову закидають причетність до банкрутства держпідприємства «Краснолиманське», хоча він ніякого відношення до нього не має. Там такі конструкції, з яких неможливо зрозуміти, а які, до чого тут претензії до Кропачова. Бо він до держави, до державних грошей, не мав жодного відношення, але йому інкримінують і пишуть, що... От, що вони і кажуть, що з іншими особами з цього підприємства, але невідомими особами, він нібито це зробив. Але цих осіб не встановили, вони невідомі, як можна казати про те, що він з кимось щось робив. Натомість ТОВ «Краснолиманське», власником якого є Віталій Кропачов, за 2 роки повномасштабної війни сплатило до бюджетів різних рівнів 1 300 000 000 гривень. За словами заступника директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське» Андрія Лукаша, відколи Віталій Кропачов став власником підприємства, шахтарям підвищили зарплату, а також оновили обладнання, з'явилося іноземне. Державні підприємства, вони і залежать від держави. Ну, ми ж теж являємось частиною цієї держави і більш не якісною. Якісною, тому що ми скоріше переходимо к новим технологіям, к новим потребам держави. Адвокат, кандидат юридичних наук Сергій Войченко каже, вирок для Віталія Кропачова, вина якого нині не доведена, це яскравий показник того, що в Україні відбувається тиск на бізнес. Віталій, який не вчинив злочину, який є лише підозрюваний, вина якого ще не доведена, який не вчинив насильницьких дій, який не вчинив дій проти держави, обраний запобіжний захід безальтернативно тримання під вартою. Оце перший показник того, що відбувається прямий тиск на бізнес. Людина, яка могла спокійно з браслетом, навіть якщо ми говоримо просто обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Бізнес працює, податки платяться, він доводить в суді свою невинуватість. Отже, пане Олександре, перше питання щодо того, що відбувається зараз взагалі у справі. Ми знаємо, що в п'ятницю засідання апеляційне не відбулось. Що далі? Скільки є часу суду? Розкажіть, будь ласка. Перше засідання було призначено на п'ятницю. Це, здається, 24, так? Так. 24 травня. Ми з'явилися в засідання, виявилося, що матеріали справи з першої інстанції не надійшли. Це саме ті документи, якими керувався суд під час ухвалення свого рішення. У зв'язку з чим у апеляційної інстанції фактично відсутня можливість розглядати цю справу, тому що для того, щоб сказати, чи незаконне рішення, суд повинен бачити ті матеріали, якими керувався суд під час ухвалення такого рішення. Тому... матеріали надійшли. Ми вчора були у Печерському суді. Повний текст рішення також ще не готовий. Обіцяють завтра видати. Вибачте, не вчора, в п'ятницю ми з'явилися. Тому що у нас, відповідно до ухвали скороченого тексту, повний текст повинен був оголошуватись у 13:55 у п'ятницю. Однак на п'ятницю він був не готовий. Не готовий. От обіцяють завтра видати у 2:30 дня. А на вашу думку, чому, власне, от йде така затримка з публікуванням повного тексту? Ну, об'єктивно, я все ж таки думаю, що це більшою мірою завантаженість суду, тому що в них дійсно великий вал справ, тому вони не встигають все своєчасно там виписувати, видавати, я так думаю. Вочевидь, які не встигають слідчі адекватно сформулювати, власне, свої претензії до людини? Ну, судячи з документів, слідчі дуже поспішали. І я так розумію, зараз про нас трішки забули, вони зайняті іншими справами, там накладенням арештів, блокуванням рахунків, такою. Пане Олександре, хронологічно, що буде відбуватися далі? Далі я все ж таки сподіваюся, що завтра видадуть повний текст рішення. Ми все ж таки побачимо, чим керувався суд, тому що суд в цьому рішенні повинен, простими словами, сказати, чому він
надав перевагу аргументам прокуратури і нівелював наші аргументи. По результатам цього документу, я думаю, ми ще будемо доповнювати нашу апеляційну скаргу, в тому числі і колега. Потім я все ж таки сподіваюся, що до 5 червня матеріали надійдуть, і 5 червня ми все ж таки розглянемо цю справу по суті. А якщо все ж таки, ну, припустити, так, що от розгляд апеляції, що він от затягується штучно, ось не публікуванням тексту, бо в принципі, ну, ми всі неодноразово були свідками того, коли суд, якщо треба, вони засідають дуже швидко, швидко публікуються всі матеріали і швидко виносяться вироки різні, якщо це потрібно, чи хтось в цьому зацікавлений. Тут же йде якийсь певний момент затягування. Ви сказали, що може бути якби об'єктивний, а якщо припустити, що це, ну, штучно, так, іде затягування, то слідство може бути вигідно, на вашу думку, щоб Віталій Кропачов якомога довше був, перебував у СІЗО? Щоб рахунки були арештовані, і ось це все. Ну, якщо мою особисту думку ви спитаєте, то за всіма ознаками, я думаю, що це було першою метою. Тобто, саме його затримання? Ну, судячи з того, як розвивалися хронологічні події, то, на мою думку, так, то в них була очевидна мета – затримати. А далі, ну, вже, як сказав колега, це питання бізнесу, я думаю. Як ви вважаєте, чи можуть зараз на етапі, поки ще тексту немає, рішення вносити туди якісь додаткові дані, додаткові відомості? Чи може прокуратура щось іще додавати? Я не думаю, що це буде відбуватися. Тобто вони не дуже з цього приводу переймаються. Вони, ну, досить впевнено себе вели в судових засіданнях, як на мене. Тому я не думаю, що буде такі речі відбуватися. А якщо говорити про терміни, от нагадайте, будь ласка, от, які взагалі от, терміни українське законодавство відводить на досудове слідство? І, ну, які є підстави, щоб його продовжити? Ну, там залежить від того, чи є підозра, чи немає підозри у справі. Тобто з моменту оголошення підозри вони повинні через певний час подовжувати ці сроки. Угу. Там перший раз до 3 місяців вони продовжують за резолюцією генерального прокурора або його заступника, далі вже через суд. Після оголошення підозри до 1 року ці строки можуть бути подовжені. Угу. Тобто ще рік вони можуть розслідувати цю справу, якщо, ну, відповідно, прокурор та суд будуть надавати їм на це право. Підстави можуть бути досить різні від того, що вони ще не допитали яких свідків, не провели якісь експертизи, не витребували якісь документи, не оцінили якісь документи. Угу. Даруйте, я буквально одну репліку скажу, бо знаю, що у Фаїни ще є теж запитання. От ви сказали, що може тривати рік. Знаєте, я, ну, чесно кажучи, для мене це величезний цинізм. Оскільки от я теж спілкувалася з шахтарями з шахти Краснолиманської, от там працює 1700 співробітників. Наразі рахунки арештовані. У кожного з цих 1700 шахтарів у них є сім'ї, які вони утримують. От ми разом рахували, це виходить фактично десь приблизно 10 тисяч людей, які по факту кинуті на призволяще, тому що комусь хтось зацікавлений в тому, щоб бізнесмен знаходився в СІЗО, хтось зацікавлений, ось, власне, в цій справі. І в результаті 10 тисяч людей фактично, ну, не мають за що купити собі банально поїсти. Це, ну, це жахливо, це жахливий цинізм. Даруйте. І Фаїно, ти теж хотіла, да, правда, запитати? Так, я хотіла далі вже по суті справи, якщо можна більше розпитати. Пане Олександре, понад 1000 сторінок, наскільки нам відомо, поки що станом на зараз матеріали справи, так? Не зовсім. Не зовсім вже 1000 сторінок – це те, що нам показали на запобіжному заході. Тобто вони взяли якусь кількість матеріалів з того, що в них є, те, що вони вирішили нам показати, чи вони вирішили обґрунтувати своє клопотання, і надали їх нам. А що ще там, яка кількість є матеріалів справи, ми можемо тільки здогадуватись. Так, ви з ними ознайомилися вже, я думаю, так? Що вас там здивувало? Що викликало сумніви? Що викликало запитання? Можете розповісти? Здивувало все. Починаючи від юридичної кваліфікації тих дій, які, як вони відбудовують це звинувачення, закінчуючи тим, якими доказами вони це підтверджують.
Ну, якщо по кваліфікації, то вони звинувачують Віталія Валерійовича у чотирьох діях. Це ухилення від сплати податків, яке складається з двох епізодів. Доведення, ну це в народі називається доведення до банкрутства, в кодексі воно називається до стійкої фінансової неспроможності державного підприємства. Легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом, та участь у так званій злочинній організації. Це чотири статті, які інкримінуються нашому клієнту. Ну, ось давайте візьмемо доведення до банкрутства, наприклад, так? В кодексі чітко написано, що в юриспруденції є таке поняття, як спеціальний суб'єкт. Тобто, за певними складами злочину обвинувачуватись у цьому злочині можуть лише певні особи. Якщо ми кажемо про доведення до банкрутства, то кодекс чітко каже, що звинувачуватись у такому злочині може або засновник такого підприємства, яке доведено до стану стійкої фінансової неспроможності, або директор. Ні директором, ні засновником. Пан Віталій не є. Не є. Тим паче, що це державне підприємство. Якщо ми візьмемо доведення до, якщо ми візьмемо ухилення від сплати податків, воно умовно поділяється на дві позиції. Перша позиція, там є дуже спірна позиція. Вони кажуть, що на стикі 2021-2022 року там був. В податковому кодексі була норма, яка встановлювала пільгову ставку ПДВ, в тому числі на операції з купівлею продажу вугілля. І ось вони кажуть, що після 2022 року все ж таки таке вугілля поставлялося, однак з нульовою ставкою ПДВ, але повинно вже було поставлятися із звичайною ставкою ПДВ. Віталій Валерійович, здається мені, на засіданні, він дуже яскраво пояснив цей момент, що вугілля відправлялося до 2022 року. Тобто сама поставка відбувалася раніше. Вони повністю закривають на це очі, виривають із контексту якісь документи і покладають їх у свої висновки. Взагалі дуже цікава концепція, тому що вони... Знаєте, вони вирвали з загального контексту, вони взяли державне підприємство, його фінансову звітність за 2018-2022 рік. І у стороннього спостерігача здається таке враження, що ось до 2018 року державне підприємство було мегауспішним, отримувало мільярдні там доходи. Однак, коли ми почали розбиратися в цьому питанні, навіть коли ми взяли ті документи, які вони надали такий документ, зветься «Внутрішній аудит державного підприємства». І з нього, навіть з нього видно, що усі ці проблеми – це не проблеми одного якогось вугільного підприємства. Це хронічні проблеми усієї галузі вугільної. Якщо ми візьмемо будь-яку державну шахту в державі, то ось цей документ ми тільки можемо замінити найменування, і всі ці проблеми відносяться до будь-якої державної шахти. Тому що це не питання якогось там окремого договору, чи Кропачева, чи там когось іншого. Це загальні проблеми в галузі недофінансування, там, недостатність ресурсів, там, законодавча база і таке інше. Вони все це виривають з контексту і показують якийсь шмат цього. Далі там наступна стаття, це 209, легалізація коштів. Для того, щоб щось легалізувати, спочатку потрібно чимось заволодіти, що ти у подальшому легалізуєш. У нас це зветься так званий предикатний злочин. Тобто спочатку повинен бути перший злочин щодо заволодіння якимось майном, потім через якісь операції людина створює враження, що це майно набуте законно. Тобто таким чином незаконне майно нібито становиться законним. Вони у якості такого злочину зазначають знову-таки доведення до банкрутства. Від цього злочину ніхто нічим не заволодіє, ні про яке майно не йдеться. Ну, а 255-та – це взагалі дуже смішно, тому що навіть арифметично там повинно бути 5 і більше осіб, а у нас 4. Мені здається, в якомусь засіданні, мені здається, коли Даніленко обирали запобіжний захід, на зауваження адвоката щодо цього, що немає 5-ї людини, прокурор цинічно заявив, ви що думаєте, ми 5-го не знайдемо? Ну, тут сумнівів немає. Пане Олександре, якщо можна, в мене уточнення, йдеться в матеріалах справи про ухилення від податків, чи вказана там сума, яка нібито не сплачена була? Там два епізоди, як я вже сказав, до речі. Перший епізод – це оця нульова ставка ПДВ. Вони зазначають про 75 мільйонів гривень несплати.
А друга дуже цікава частина цього злочину. Вони кажуть, що Віталій Валерійович винен в тому, що державне підприємство не сплатило ПДВ до бюджету. Угу. Знову ж таки, яким чином особа, яка не працює, ну, у кожному підприємстві є відповідальні особи за сплату податків. Це, ну, директор, головний бухгалтер. Яким чином особа, яка не працює в цьому підприємстві, може впливати на сплату чи не сплату податків? Вони навіть таку цікаву фразу зазначили, от ми навіть собі виписуємо це, знаєте? Не встановлена особа здійснила бездіяльність. Це як, даруйте? Ну, от, ну, у нас дуже... Не встановлена особа з державного підприємства Краснолиманська, так? Не встановлена особа не здійснила дії щодо подачі податкової звітності з ПДВ. Не встановлена особа не здійснила. Даруйте, але це якийсь сюр. Ну, ось, ну, ми про це кажемо. Тому ми її не покараємо, власне, тому що вона не встановлена і вона не здійснила. Ну, може і так. Зараз додамо інформації, продовжимо обговорення. Віталій Кропачев, бізнесмен і власник телеканалу «Так.ТІВІ», який нині перебуває в слідчому ізоляторі, каже, що з лютого його внесли в базу контролю виїзду за кордон. Також зазначає, що справді виїжджав за межі України, втім повернувся, знаючи про контроль, який активізувався. Детальніше про стеження за Віталієм Кропачевим. Дивіться далі. Для української економіки важливо, щоб люди лишалися тут, розвивали її і наповнювали бюджет, більша частина якого йде на потреби оборони. Проте іноді прагнення людей залишитися стає підставою для обмеження їх права на пересування країною. Саме так сталося з українським бізнесменом Віталієм Кропачевим. Він знав, що проти нього почалися певні слідчі дії. Виїхав з країни на законних підставах і повернувся. Не втік. 29.02 Державне бюро розслідування внесло мене до бази прикордонної щодо контролю мого виїзду та в'їзду. 27-го. 29-го інформація з'явилась в базі, про що прикордонна служба нам дала офіційне пояснення. При цьому я виїжджаю. Не можу сказати, 3 або 4 березня я виїжджаю, знаючи усі межі їхнього контролю. Тощо. Я виїжджаю за межі України. І 12 березня я сюди повертаюся. Коли в усіх базах і мене, нічого складного в цьому немає, попередили про те, що є така історія, нагнітається. Це свідчить лише про одне, на мій погляд. Якби я не хотів повернутись, я б нікуди не приїхав. За бізнесменом Віталієм Кропачовим слідкували 2 тижні. Машини зовнішнього спостереження супроводжували його з дому до офісу. Їздили на ділові зустрічі. Біля офісу ходили люди у чорному тактичному одязі. Київ, Печерськ, 15 травня, 8.10 ранку. 2 доби до затримання. Неподалік будинку Віталія Кропачова стоїть «Шкода» темного кольору. На авто номер АІ-9727ОХ. За інформацією з відкритих джерел, такий номер належить автомобілю Nissan Rogue. 15 травня трохи згодом. Кортеж бізнесмена рухається бульваром Лесі Українки. Hyundai сірого кольору від перетину вулиці Джона Маккейна до вулиці Генерала Алмазова висить на хвості кортежу. Коли авто скидає швидкість, можна розгледіти його номери – К7526НК. За даними з відкритих джерел, цей номер належить білому Volkswagen транспортеру 2007 року. Запам'ятайте цей так званий Hyundai транспортер. Він ще буде сьогодні. Щойно Hyundai йде на розворот, кортеж на перетині бульвару Лесі Українки та генерала Алмазова підхоплює чорна «Шкода». Держномер АІ-2863МН. Екіпаж «Шкоди» працює за усіма правилами конспірації. Їде повільно, тримається за 2 автомобілі від кортежу бізнесмена. «Шкода» висить на хвості протягом 3 кілометрів до перетину бульвару Лесі Українки, вулиці Мечникова та Шоковичної. За даними з відкритих джерел, це ніяка не «Шкода», а автомобіль «Фантом». Будь-які дані на це авто відсутні. Але 15 травня досі триває, і це означає, що попереду багато автомобільних
квестів. Кортеж Віталія Кропачова рухається вулицею Богдана Хмельницького. Поряд з рестораном Eleven Mirrors за кортежем сірих Hyundai з держномером К7526НК. Так, це той самий Hyundai, який вдає себе Volkswagen Transporter білого кольору. Пам'ятаєте, він раніше на бульварі Лесі Українки пішов на розворот. Але переслідування виявилося недовгим – приблизно 100 метрів. Екіпаж зупинився на перетині вулиці Івана Франка та Богдана Хмельницького. І якщо продовжити словами класика, то продовжив лупати цю скалу. Зверніть увагу на те, як з авто швиденько виходить людина у темному одязі з сумкою через плече. Цей образ натякає, що людина точно не квапиться в Мінкульт, до якого кілька десят метрів. Мета у людини у чорному – подолати ще метрів 300 і зафіксувати, що бізнесмен Віталій Кропачов приїхав до свого офісу. Київ, Бесарабська площа, 16 травня. Доба до затримання. Поряд з місцем, де у бізнесмена відбувалася ділова зустріч, з'являється чоловік у спортивному одязі з рюкзаком. Запам'ятайте його бейсболку з білою нашивкою. Кортеж їде, а чоловік пірнає в арку. Київ, Поділ, вулиця Ігорівська, 16 травня. Вечір. Менше 12 годин до затримання. Ділова зустріч Віталія Кропачова. Знову чоловік у спортивному одязі з рюкзаком та у бейсболці з білою нашивкою. Припустимо, що такий збіг обставин. Чоловік сідає до білого Сузуки Вітара, держномер К0976В. За даними з відкритих джерел, реєстрація цього автомобіля не актуальна. Київ, Печерськ, перетин вулиці Генерала Алмазова та бульвару Лесі Українки. Авто бізнесмена Кропачова рухаються у напрямку Печерського мосту. Тут же за кортежем виринає білий Сузуки Вітара. Позашляховик губить кортеж і робить все, щоб його наздогнати. Навіть порушує правила дорожнього руху, їде смугою руху громадського транспорту. Порушує поряд з екіпажем патрульної поліції, що зупинили такого самого порушника. Але на білу Сузуки з недійсною реєстрацією, яка летить смугою громадського транспорту, правоохоронці не звертають увагу. Звісно, можна припустити, що авто поспішало на третю зустріч поряд з Віталієм Кропачовим. Спостереження та переслідування було демонстративним та дуже помітним. Вони робили це надто помітно, тому охорона Віталія Кропачова бачила усі шкоди Тойоти та Ауді з номерами прикриття. Бізнесмена попереджали, що уваги забагато, і вона може свідчити лише про одне – підготовка до спецоперації. Однак Кропачов залишився в країні, бо тут у нього хвора мама, діти. Та врешті-решт працівники підприємства, які працюють на перемогу. Він залишився. 17 травня поряд з готелем, де відбувалася ділова зустріч Кропачова, було повно машин спостереження. Зокрема, срібний Volkswagen Transporter з номером АХ-3004ЄХ стовбичив на узбіччі з самого ранку. Згодом з'ясувалося, що це авто приїхало забрати Кропачова до ДБР. Зі спецназом, звичайно, перебір. Тому що затримували мене зі спецназом. Навіщо? Я не розумію. Ми ж бачили, що за нами стежать. Одним з аргументів, чому Віталій Кропачов має перебувати під вартою, на думку суду, є той факт, що він може виїхати з країни. Але він цим не скористався протягом 2 місяців, і коли знав про розслідування, і коли бачив тих, хто щодня за ним слідкував. Ми продовжуємо журналістське розслідування. Хто може стояти за справою Віталія Кропачова? Подробиці у наступному випуску. Ну, безумовно, ми з'ясуємо і розповімо на широкий загал, хто, на нашу думку, дійсно зацікавлений у переслідуванні Віталія Кропачова. Пане Олександре, 5 числа, як ви вже згадували, буде засідання апеляційного суду. На вашу думку, чи вдасться віднайти правду і справедливість у цьому суді? Ті, хто займається юриспруденцією в цій країні, вже давним-давно не вірять в справедливість. Я все ж таки сподіваюся, що у апеляційного суду достатньо незалежності для того, хоча б зазначити альтернативну заставу щодо запобіжного заходу. Тому що не має бути за економічний злочин тримання без варти, без можливості внесення застави. Пане Олександре, про яку суму йдеться, як ви гадаєте? Було б доцільно призначити таку суму? Ну, в судовому засіданні звучала цифра в 10 мільйонів гривень, наскільки я пам'ятаю, це результат спілкування там адвоката з клієнтом. Однак, зазвичай, вони полюбляють ставити непід'ємні суми застави, це там і 200, і 300 мільйонів ми зустрічали.
З вашого досвіду, взагалі, як часто в апеляції вдається все-таки переглянути хоча б запобіжний захід? Чи зазвичай суд другої інстанції залишає такий же запобіжний захід, як і перший? Прям так радикально я дуже рідко зустрічав, наприклад, що перша інстанція обрала тримання під вартою, а апеляційна інстанція повністю скасувала. Однак досить часто я бачив або зменшення застави там в апеляційній інстанції, суттєве зменшення застави. Ну, сподіваємось, що хоча б заставу нам поставлять. Ну так, оскільки, в принципі, судячи з нещодавних подій, я маю на увазі затримання бізнесмена Ігоря Мазепи і всі ось ці події, які відбувалися, коли завдяки медійному саме розголосу, коли це дійшло і до Офісу Президента, і до можновладців, то завдяки цьому рішення було якось змінене на більш адекватне, і він зміг вийти з СІЗО, то ми так само робимо все можливе для того, щоб надати цей медійний розголос, і щоб дійсно 5 числа в апеляційному суді відбулося дійсно справедливе засідання. Так, будемо слідкувати, обов'язково розкажемо про це в ефірі, будемо висвітлювати цю справу. Дякуємо вам за те, що завітали до нас, пояснили і розповіли детальніше, що відбувається у справі. З нами був Олександр Саласький, адвокат.